Запорізькі сквотери. Хто вони? Чудосії чи просто митці? Акт художественний, це творчий. Все, що тут відбувається. Майбутнє українського арт-процесу. Несподівані прогнози від фахівців. Ми проявляємося вже системно, як українська школа, як український художник, як Україна. Ось це і є перші признаки успіху. Нові імена українського ринку мистецтва. Конкуренти сучасних арт-дилерів чи повноправні колеги. Основна суть проєкту – це те, що ми предполагаємо і пропонуємо менеджмент для наших хлопців.